На одній зі стін Чортківської бібліотеки, що на вулиці Зелена, розпочали розписувати 3D-мурал. Про це розповів речник Чортківської міської ради Тарас Заєць. За його словами, місцеві художники і волонтери хочуть зобразити на стіні полиці із книжками, які видавали жителі Чорткова. Працівники бібліотеки виграли міні-грант на облаштування дворика бібліотеки і муралу на суму 130 тисяч гривень, каже Тарас Заєць. За його словами, завершити мурал планують до кінця місяця. Його презентуватимуть під час відзначення 500-річчя Чорткова 77-ї річниці від дня заснування бібліотеки. Один із тих, хто долучився до створення муралу – житель Чорткова Остап Барановський. Мурал, він пов'язаний з героєм, який вже в Чорткові був висвітлений, це Чорткавер. І одна з його пригод така, можна сказати, з'явиться тут на стіні. Працює ціла команда митців. Думаю, 2 тижні буде нам достатньо, щоб ми завершили цю роботу.